У студії новин Діана Коржук. Вітаю. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у викраденні комп'ютерної техніки. Про це сьогодні повідомив речник патрульної поліції в області Микола Гурак. За його словами, жителька Івано-Франківська вчора звернулася до поліції. Вона розповіла, що знайшла оголошення про ремонт комп'ютерної техніки. Викликала майстра та віддала на ремонт системний блок. Однак через тиждень забрати техніку з ремонту жінці так і не вдалося. Патрульні виїхали на місце, де мав бути офіс, але офісу там не було. Інспектор зумовив на номер заголошення і розповів, що, мовляв, у нього зламався ноутбук. Викликав майстра додому, домовившись про час і місце зустрічі. Згодом майстер повідомив, що він на місці, там його застали не лише патрульні, а жінка, яка через довіру позбулася свого комп'ютера і впізнала зловмисника. Затриманий виявився 25-річний уродженець Кіровоградської області. Тепер він живе в Івано-Франківську, перед тим мешкав в Одесі. Чоловіка доставили до міського відділу поліції і передали слідчому для з'ясування всіх обставин справи і детальної перевірки. Піші патрульні вдруге після минулих вихідних вийшли на вулиці Івано-Франківська стежити за громадським порядком. За словами заступника начальника міського відділу поліції Леоніда Гончарука, в ті дні, коли здійснювалось патрулювання, кількість викликів на лінію 102 була меншою. На одному патрулюванні з поліцейськими вчора була наша кореспондентка Оксана Василик. Наталія Стус каже, довіряє поліцейським, бо вони наводять у місті порядок. У мене співробітницю серед білого дня штовхнули так, що вона впала, побилася, швидка приїхала. Що пацан з капюшоном таким надітим, отак от, якби були піші патрульні, я думаю, що цього би не сталося. Це не завжди попаде так, але я думаю, що все-таки у людей було би якесь застережне відношення. Перед патрулюванням поліцейські шикуються та отримують настанови від керівництва. Кожен екіпаж дізнається свій напрямок чергування. Окремого штату для патрулювання міста до поліції не набирали. Зважаючи на оперативну обстановку в місті, зважаючи на те, що зараз погодні умови потепліло, більшість вчиняється більше, скажімо так, дрібних порушень громадського порядку в громадських місцях на вулиці. Тому було, проаналізувавши оперативну обстановку в місці, було розроблено маршрути. Складається екіпаж із поліцейських, працівників Національної гвардії та подекуди кінологів із Національної гвардії. Цей екіпаж патрулює у районі вокзалу. Тут обходять сквер, зал очікування, перон. З найчастіших це, звичайно, куріння в заборонених місцях, тобто на перонах, деколи навіть в залі очікування, розпивання алкогольних напоїв, поява в п'яному вигляді, власне, тут же на вокзалі. Також досить часто більш тяжчі порушення, там тут вже і бійки, це переважно нічний час, бійки, розбої, грабежі трапляються, крадіжки. За словами поліцейського роти ТОР батальйону патрульної поліції в області Андрія Захарука, найбільше порушень у вечірній час та вночі. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Лекторій, присвячений річниці з дня першої пластової присяги, провели сьогодні у Івано-Франківську. Захід відбувся у підземному просторі Вагабундо. Там була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Володимир Доцяк займається пластом вже 11 років. Хлопець розповідає, що на лекторії прийшов, аби дізнатися щось нове для себе. На мою думку, це важливо. Люди забувають історію. Мені цікаво такі лекції. Я хочу, щоб багато інших людей до нас приходило на лекції такі. На лекторії виступали четверо доповідачів. Першим був пластун Андрій Ребрик. Він розповідав про історію розвитку пластового руху та ділився скаутським досвідом. Крім цього, я буду розказувати, показувати документи історичні, буду показувати копії оригінальних статутів, різних всяких цікавих речей, виказок пластових, посвідчень. Так, буду розказувати про те, як пласт, який переходить в історичні періоди. Плюс ми організували тут невелику виставку з цієї нагоди, де є матеріали з пластового музею з Клівленда, це є вирізки з газет 89-91 рік, а в тому числі і цікаві матеріали про чорний, так званий чорний піар проти пласту органів КДБ.
а також позитивні відгуки публікації в американській пресі, в британській пресі, наприклад, «Вільна думка» Британії або там «Свобода американська» і велика колекція пластових і скаутських відзнак. Організаторка лекторію Віта Дідик каже, що в Івано-Франківську такий захід проводять вперше. Його мета – виховання національної свідомої молоді. В нас виникла така ідея організувати лекторій із пластунами, які могли розказати учасникам, це, зокрема, юнацтву, молодшим таким пластунам, які ще не дуже так і в курсі вникають в історію пласту, про те, як пласт виникав, про те, до речі, як відновлювався в столиці Івано-Франківськ. Кріна Борисевич, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». У Івано-Франківську 50 пластунів пробігли навколо міського озера. Такий марафон провели сьогодні з нагоди річниці створення пласту. Про переможців забігу розповість Каріна Борисевич. Володимир Варчук на марафон приїхав із Коломийщини. У пластовому гуртку вже четвертий рік. У дистанції на 3 кілометри хлопець прибіг першим. Розповідає про враження від змагань. Насправді було важко. На дистанції 1,5 кілометра я відчув біль у нирках. Але я все-таки здолав цю відстань і взяв перше місце. Я підготувався не дуже правильно, адже я забагато з'їв перед самим бігом. У дистанції 10 кілометрів за 42 хвилини першим прибіг Івано-Франківець Андрій Лапко. Розповідає, що ці змагання для нього тренувальні. Цікавий забіг. Пробіг я на нього, враховуючи так, що в мене завтра основний старт в Львові. Тобто просто як тренування. Ну, я не можу сказати, що звичайно тяжко, оскільки бігли в легкому темпі. Ну, забіг перший раз, тому суперників і спортсменів як таких не було, тобто змагалися всі любителі. В Івано-Франківську такий масовий забіг організовують вперше. Участь взяли прикарпатські пластуни, а також скаути зі Львова та Києва, каже координатор пластового забігу Ірина Макогон. Ми вирішили організувати щось таке, що поширить пласт, прорекламувати себе та, в принципі, пропагувати здоровий спосіб життя, тому що це важливо, ну, сьогодення. І, в принципі, молодь має розвиватися, має бути активною. І якраз ми подумали, що це був би прекрасний варіант якось популяризувати пласт, показати, що ми робимо. І в ході святкування Дня першої пластової присяги це є одною із атракцій. У нас є кілометражі 3, 5 і 10 кілометрів. Найкращих нагородили медалями, грамотами та солодкими призами. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». Наразі це всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Хай щастить!